Жінка-легенда – символ української оперної сцени. Музичний світ відзначив 146-ту річницю від народження Соломії Крушельницької. Видатна українська оперна співачка, стояти з якою на одній сцені вважали за честь найкращі тогочасні артисти, була відома у всьому світі. Народилася ж майбутня зірка на Тернопільщині в селі Білявинці, тоді ще Бучацького повіту. Згодом родина поселилася у Білій. Музичну освіту Соломія Крушельницька здобувала спершу у Тернопільській гімназії, згодом у Львівській консерваторії. Далі було навчання в Італії та тріумфальні виступи на кращих сценах світу. Її сучасники обдаровували її незвичними епітетами. Це жінка Шаляпін, це оперний македонський, це Наполеон співу. Але свій шлях вона почала саме з Тернополя. В 1883 році на Шевченківському концерті в Тернополі вперше публічно виступила Соломія Крушельницька. Соломія не тільки назавжди увійшла в світову історію мистецтва, в історію оперного співу, але вона прославила на весь світ, нашу Україну і наш край. Тому що де б вона не була, яких би досягнень вона досягала, з ким б вона не спілкувалася, вона завжди гордилась тим, що вона є українка. У Тернополі нашу видатну землячку вшанували урочистою імпрезою та покладанням квітів до підніжжя її пам'ятника. Для нашого музичного училища носити ім'я Соломії Крушельницької – це дуже-дуже почесно. Саме в цьому ювілейному році ми відзначили 60 років з дня народження нашого училища. Вже 60 років ми випустили понад майже 6 тисяч студентів, які так само, як ангели співу, як посланці українського мистецтва в світі, як Соломія, вони проторюють шлях усіх світах. Нагадаємо, саме в нашому місті знаходиться, як вважають, перший і наразі єдиний у світі пам'ятник, де Соломія Крушельницька відтворена у повний зріст.